Повернення епохи примусової евакуації. В Одеській мерії знову заговорили про багаторівневі парковки, евакуатори та нові штрафмайданчики. На думку директора міського департаменту транспорту, ці спецмашини – дуже ефективний метод розчищення наших вулиць. Але чиновники розуміють, що можуть отримати велику кількість незадоволених. Зараз ми знаходимося на стадії заключення договору з штрафплощадками. З поліцією вже проведені переговори з головним управлінням Національної поліції. Зараз є така попередня згода, і ми відпрацюємо той механізм. Зазначу, раніше мерія відмовилася від закупівлі власних евакуаторів, перекинувши кошти на закупівлю електрокарів для паркувальних інспекторів. Евакуацію неправильно припаркованого транспорту, який заважає руху, займуться приватні компанії за договором з муніципалітетом. За словами мера Геннадія Труханова, в мерії на це питання дивляться комплексно і одночасно з підготовкою до евакуації шукають місця для багаторівневого паркування. Крім того, в місті не вистачає штрафмайданчиків. Наразі він лише один.